Передусім треба зауважити, що головний кошторис району цього разу є абсолютно бездефіцитним. Так, сума запланованих у бюджеті доходів складає трохи більше, ніж 202 мільйони гривень, а сума витрат – рівно стільки ж. Зробити головний кошторис району таким збалансованим дозволило також і те, що бюджетне законодавство на цей рік сформоване з урахуванням досягнень адмінреформи. Якщо ж казати про конкретні плюси, то тут можна виділити таке. У нас появилися два види субвенцій окремо. Окремо освітянська субвенція, окремо у нас є медична субвенція. І записано, що якщо ці субвенції будуть не використані з ряду якихось причин, вони не повертаються до державного бюджету, або залишаються на наступний рік саме для цих закладів, або для основ медицини, якщо це медична субвенція, або для освіти, якщо це освітянська субвенція, і будуть використані сугубо на зміцнення матеріально-технічної бази цих бюджетних установ. Як і в обласному, у новому бюджеті району закладено збереження лікарям та вчителям всіх надбавок на рівні минулого року. І це тоді, коли в інших районах ці виплати скорочують. Таким чином, всі видатки на оплату заробітної платні бюджетникам у кошторисі передбачені. Але є ще кілька моментів, які роблять бюджет на 2015 рік особливим. Ми могли сформувати, так як цей резерв нам дав, саме про формування, про зміни законодавства, зразу фінансувати ті програми, які ми не мали права фінансувати того року, бо ми не мали права за рахунок доходів першого кошика, як ми їх називали, фінансувати програму. Цього року ми зразу фінансуємо і трудовий архів, і утримання місцевих пожежних команд, і фінансуємо також, починаємо фінансувати програму «Ветеран», для того, щоб дати кошти сім'ям, які... з яких хлопці наші є в зоні АТО, і також трошечки дати на даний час на програму «Ветеран», а саме афганській організації. Якщо казати про мінуси, то, за словами посадовців, є деякі проблеми з фінансуванням сільських рад. Але, враховуючи те, що бюджет у березні ще будуть коригувати, більшість недоліків, скоріш за все, буде виправлено. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.